Перше, чого бракує, це плану дій від влади. Ми не бачимо цього плану. Ми не знаємо, що вони планують робити завтра, післязавтра, через місяць. Тому має бути абсолютно в цих умовах, надзвичайних умовах, коли пандемія, коли життю кожної людини загрожує небезпека, відповідальна влада, професійна, компетентна влада повинна суспільству пред'явити план дій і сказати, що ми робимо. Сьогодні, зараз, вечором, вранці, післязавтра, через тиждень і через місяць. І чому підсумку, які будуть результати цієї роботи. І тоді я впевнений, що кожна людина в нас в Україні підтримає, коли не бачитиму чіткий план. А коли вони розказують про те, що малому бізнесу працювати не можна, кафе працювати не можна, перукарні працювати не можна, ще якомусь невеличкому магазину працювати не можна, а величезним торговим мережам працювати можна. А блатним велюрам, гадюшникам, де чай по 500 гривень за чашку, працювати можна, тому що власник цього велюра – депутат від партії влади. І вони там збираються і розкошують. І тому для одних карантин, сидіть і втрачайте все, що маєте, а інші жирують, як жирували, так і жирують. Кому війна, а кому мати рідна. От сьогодні фактично та ж ситуація. Тому влада втратила моральну легітимність, вони втратили довіру, люди їм не вірять, тому що вони то ходять в Хмельницьку, чи де понтуються без масок, цілою гурьбою, по 15 чиновників найвищого ранга. Потім їм виписують штрафи по 17 тисяч. Вони оплачують ці штрафи. Уявіть собі, 17 тисяч людині виписати штраф. У неї серце стане. Тому що мільйони людей 700 гривень сьогодні заробити не можуть. А вони по 17 гривень штрафу платять, і їм як з гуся вода. Ілі ресторани працюють ті, які треба, щоб працювали. Чому тоді всі інші не можуть працювати? Якщо вам можна, чому нам не можна? От як думають люди. Тому повинен бути абсолютно чіткий план. Друге, це зміни до бюджету, до податкового кодексу. Підтримка тих, хто потребує цієї допомоги найбільше. Пенсіонери, ті, хто втратили роботу, малий і середній бізнес. І зміни до податкового кодексу, щоб податкові канікули, податкові преференції і бюджетну підтримку для людей, які створюють робочі місця. І третій напрямок. Люди самі повинні розуміти, що ця зараза вбиває. Люди повинні в першу чергу самі про себе подбати. Тому що люди в нас перестали боятися корони. Вони думають, що це десь далеко. На превеликий жаль, це недалеко. Он біля мене теж багато людей, з якими я через день спілкувався, сьогодні хворіють. Тому ця зараза вбиває. І я звертаюся до людей подбати про себе, подумати про себе, про своїх рідних, про своїх близьких, пережити цей час. Сьогодні дуже важкий час. Треба бути добрішими. Треба помагати один одному. Треба добре слово сказати. Не можеш зустрітися, подзвони батькам, подзвони дітям. Підстав плече підтримки. Сьогодні дуже важкий час. Треба разом об'єднатися. Суспільство повинно об'єднатися, а не ждати, що хтось за нас що зробить. Вони за нас, ті, хто при владі, нічого не зроблять. Вони не здатні щось зробити. Тому ми повинні про себе подбати, про своїх рідних, про своїх близьких самі.